Я так само підтримую думку, що все ж таки треба проводити реформу. Взагалі, на мій погляд, за останній час міліція трошки втратила повагу від населення. Ну і треба допомагати міліції, і відповідно знову піднімати цей авторитет для того, щоб люди повірили, що є у нас міліція, є така структура, яка дійсно може охороняти спокій громадян в нашому місті, не тільки в місті, а взагалі в суспільстві нашому. От. Але ж якщо взяти, сказати так, що взагалі не потрібна міліція, цього не можна казати. Тому що коли трапляються якісь події в наших громадян, вони перше звертаються до кого? До працівників міліції. Відповідно, да, я вважаю, що треба провести реформу в цих органах, але ж проводити правильно і надавати їм відповідно певну громадську підтримку.